Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 7 жовтня 2024 року, і це 957-ма доба повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Попри щоденний біль, сльози та руйнування, українці гідно боронять свій край, відновлюють зруйноване ворогом і допомагають цивільним пережити усі жахіття цієї війни. Та українська нація гідно тримається і допомагає нам у цьому Богом дарована пісня. Важко із цим не погодитися, коли чуєш ось це. Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу. Після цих слів важко щось додати, хіба лише те, що цей музичний твір виконують військові 40-ї окремої артилерійської бригади імені великого князя Вітовта разом із заслуженою артисткою України Русланою Лоцман. А що значить музика для військових та як за допомогою музики військові підтримують українців у різних куточках світу? Дізнаємося далі у програмі «Радіо День». У час війни все і всі працюють на оборону держави. Та не лише зброя допомагає, захищає. Навіть слово та музика здатні підіймати дух народу, стирати зневіру, збирати допомогу військовим та розповідати світу про життя країни, яку знищує терорист. 40-ва окрема артилерійська бригада імені великого князя Вітовта, військове формування артилерійських військ Збройних сил України, командування сухопутних військ. Бригада створена у 2015 році з місцем дислокації у Первомайську на Миколаївщині. 23 серпня 2020-го, зважаючи на зразкове виконання покладених завдань, високі показники у бойовій підготовці та з нагоди 29-ї річниці Незалежності України, бригаді присвоєно почесне найменування імені великого князя Вітовта. У цій бригаді є військовий інструментальний колектив, який останнім часом досить часто відвідує громади Миколаївщини, зокрема, і України в цілому. За короткий час навіть побувала за кордоном. Роботу і допомоги цієї бригади добре знає Лариса Позняк, секретарка громадської організації «Ніхто крім нас». Ця організація з Первомайщини з березня 2014 року допомагає військовим. Останнім часом Лариса Позняк разом з музичним колективом військових 40-ї окремої артилерійської бригади імені великого князя Вітовта часто проводять зустрічі із жителями містечок та сіл, щоб підтримати стійкість духу українського народу і в той же час допомогти військовим, котрі на передовій. Бо сила єднання найміцніша. А далі розповідає Лариса Позняк. Сила велика волонтерів, простих людей. Це з 14-го року від патріотичних зустрічей, від емоційного і психологічного стану. Все направлено на окопи, те, що відбувається на сьогодні. Ми не зупинялися, не знижували темпи, а з повномасштабним вторгненням все потрібно. От з усіма співпрацюємо, я вам чесно. Для мене особисто немає депутат, чи це дідусь, чи це бабуся. У мене є такі жінки 75 з плюсом, що вони на сьогоднішній день не може працювати фізично. Вона встає о 4-й ранку і просто молиться. І каже, Павловна, можна я буду молитися? І це сама сильна зброя на сьогоднішній день. У нас у Софіївці загинув хлопчик, а в нього після загибелі через 3 місяці народилася донечка. Я кажу, хлопці, давайте зустрінемо біля пологового будинку цій дитині хоч 10 хвилин, знаєте, зробимо дорогу таку з українськими піснями. І ми зрозуміли, що українська пісня робить просто дива, знаєте. Так випала доля, що до нас завітала заслужена артистка України Руслана Лоцман. Я з нею ще з 15-го року зустрічалась на передовій. І разом з оркестром 40-ї артилерійської бригади їздили до хлопців і робили таку концертну програму. І вела прямий ефір цього концерту. А дивилося 13 країн світу. Вже зараз так модно казати проєкт. І ми пішли з оркестром, знаєте, такий як реабілітаційно-психологічний зустрічі ми проводили із усіма громадами
Первомайська, Первомайського району, і навіть ми в Києві були. А для чого? А для того, щоб людям піднімати настрій, а це потрібно. Ви знаєте, навіть наші бабусі палички забували. Вони казали: хлопці, ми на вас подивилися, а ще ви як заграли, а ще як заспівали, та ми і палички позабували. І нам донатили кошти. Ну, наскільки це потрібно було, ми бачили, як нас чекали від малого до старшого покоління. Знаєте, я, от, наприклад, я хочу сказати, Кам'яномостівська бригада, село Степківка. І за 2 години концерту зібрали на дрон 116 тисяч. Я ніколи не забуду, як не хватало 200 гривень, і люди всі з карманів витягували по 20 гривень, щоб дозбирати. І оцей такий був момент, знаєте, я зрозуміла, що ніякий психолог не замінить ту роботу, яку робить українська пісня. Дійсно, людям у селах та містах також потрібна підтримка, будь-яка. Звісно ж, у час війни не до веселощів, але пісня в Україні допомагає жити. Це як аксіома, котру не треба доводити. А як громада приймає тих, хто ще вчора був на фронті, а сьогодні співає для дітей та бабусь у селах, нам розповіла Олена Чепішко. Це керівниця Степківського старостинського округу Кам'яномостівської сільської громади. В цей округ також приїжджав музичний інструментальний колектив 40-ї окремої арт-бригади. Хоч в окрузі є лише 5 сіл, але на благодійний концерт приїхали з усіх 5 округів Кам'яномостівської громади. І цей візит увінчався успіхом. За 1.5 години за донати небайдужих миколаївців придбали дрон для військових. Ви знаєте, що останнім часом до нас майже не приїжджають з концертами, з оркестром і з піснями, тому що ми розуміємо, в якому стані зараз живе країна. Але коли ми почули, що проходять благодійні концерти саме військового оркестру, під яким девізом «Богам війни потрібні очі», воно наскільки схвилювало, наскільки торкнулося душі, що не відгукнутися ми не могли. Ми теж хочемо долучитися до доброї справи. Я хвилювалася, як це можна людям пояснити в теперішній час, що у нас буде концерт. Але ми написали, що це буде не просто концерт, це буде благодійний концерт, тому що ми будемо робити добру справу, яка хоч маленьку часточку наблизить, я вважаю, день перемоги, якого ми так чекаємо. Я не ставила перед собою ціль, щоб зібрати саме ту чи іншу суму. Я тільки знала одне, що скільки б ми не зібрали, це буде зібрано із надією і зібрано з любов'ю. І мої навіть сподівання були перевершені, зібрали на дрон самі. Радості не було меж. Я не знаю, таке було враження, що від зібраного дрону буде перемога, справжня перемога. Ми були безмежно вдячні хлопцям, ангелам-охоронцям. Ті, хто одів форму, всі ангели-охоронці. Ми були їм безмежно вдячні. В кожному з них ми бачили от того нашого захисника, який не тільки тут, на концерті у нас, а от там далеко в окопах, далеко від рідної домівки, в болоті, під дощем. У нас старостинських округів 5 у громаді. Ну, кожен приїздив до нас на благодійний концерт не з пустими руками, а посильну допомогу. Кожен привозив. І це теж було з великою любов'ю. Концерт довго тривав? Мабуть, 1.5 години, але ми їх не відпускали. Аплодували на біс. Дітки були на концерті, ми задіяли, був їхній концерт, номерами їхні. Ми просто доповнювали із такою великою вдячністю своїми. У нас в окрузі, у моєму старостинському окрузі, є 3 фольклорні ансамблі. Є «Степківчанка», є «Гарні молодички», «Струни душі». І ви ж побачили, щоб як діти віднеслися, от ми хвилювалися, що все-таки форма, військові, діти маленькі, садик. Ну коли в перерві діти підійшли і просто обнімали їх за ноги, це треба було бачити, ці емоції. І в кінці нашого концерту ми запели «Віночок дружби» із цим чудесним ансамблем. Це не просто ансамбль, це воїни світла, воїни добра. Ми запели з ними «Віночок дружби». Гарний український вінок із різнокольоровими стрічками. З вірою в те, що обов'язково ми цей вінок перемоги, ми піднімемо його. Якщо наш дрон, кошти, на який ми зібрали, врятував життя, бодай, я не знаю, одному захисникові, це вже велика перемога і це вже великий плюс. Навіть слухати цю емоційну розповідь про зустрічі військових у громадах важко. А уявіть, як приймали наших охоронців і не в одній громаді, ба більше. Цих музик уже знають і бачили в інших країнах світу – Данія, Німеччина. І це у час воєнного стану.
військові і за кордон. Можете уявити складність. Проте все вдалося, і наші пісні від військових почули за кордоном. Що започалося, розповість пані Лариса Позняк. І так склалося, що до нас вже ж з повномасштабним вторгненням багато ж людей виїхало, земляків наших, за кордон. І з Данії дуже багато дівчат, хлопців, які для своїх братів, для своїх родин допомагали, авто вони передавали наповнені, ви ж самі знаєте, всім-всім. А вони кажуть, слухайте, Боже, такий оркестр у вас, Боже, які красиві хлопці, да, от би до вас туди та заграти. Слухайте, а давайте попробуємо. От я вам на прикладі поїздки Данії скажу. Ну, знаєте, дозвіл, по-перше, це із командирами, потім із мером міста. Я вірила, що ми обов'язково вийдемо. От з кожного, знаєте, по краплинці і вийшла така зустріч, вона така потужна зустріч була. Ми не їхали, от саме перше, що я вам скажу, і мій такий посил був, ми не їхали колядувати, ми не їхали просити, ми їхали з таким, щоб знали, хто наш воїн, що він захисник, він талановитий, і що українська пісня не тільки об'єднує людей, а об'єднує і країни. Доїхати не було чим до Львова. Хлопці-волонтери надали нам транспорт, щоб ми виїхали. От приїхали ми в Данію, і 24 лютого місто Орст нам Вітус Бернлоу, агрохолдинг по-нашому, да, компанія Агронорд, нас зустріли і... Це, знаєте, була така, от я горда була за нас, що ну, наші хлопці, військова форма, красиві такі голоса, це жива музика. Вони як заграли, то всіх сльози повисли. У нас брали інтерв'ю, то кореспонденти просто плакали. Ну, така реакція. Ну, от наскільки вони це сприйняли до серця, наскільки гостинно зустріли, як люди підходили, як люди обнімали. Потім ми разом йшли хода. Потім до церкви. В церкві Руслана Лоцмана, як заспівала гімн України під орган, з гордістю, так, що ми українці. Потім хлопці заграли. Ну, підходили люди. Ми мало того, що данці, а ще ж наших скільки українців, а скільки долей поломано, скільки ми зустрічали людей, які з Ірпеня тікали. І на сьогоднішній день вони наскільки допомагають нам, вони і свічки виготовляють, і ці кошти переправляють за турнікети, запчастини, машини, смаколики. Ну наскільки потужна допомога? Я навіть і не думала, що я 20 вересня зустрінуся із данськими представниками. Ну чесно кажу. Один день, ну він зробив це такий промінь з України, був і з'єднаний із Данією. Як хлопці, ми вже їхали назад. Ви розумієте, що за кожним із вас стоїть по 3 мільйона наших українців. Мені приємно, що люди підходили і доторкались до військової форми. У мене аж мурашки зараз йдуть. Оце круто, знаєте, оці такі моменти, оці сльози у людей. Ось така спіраль життя. Ще не так давно українці були у Данії, а за деякий час – закордонні партнери у Миколаєві. Спільно працюємо задля перемоги України. Можливо, і не було б такої поїздки, зустрічі, якби не допомога тих же волонтерів. Серед яких Руслана Лоцман – співачка, волонтерка, мати 3 дітей. Вона, незважаючи ні на які перепони, у 2014 році стала у стрій разом з тими, хто допомагає українцям, без кого просто неможливо боронити наш край. І доля звела її з інструментальним колективом 40-ї окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта. Про співпрацю з хлопцями, які навіть не завжди можуть відрепетирувати майбутній спільний виступ, про їх відданість як Україні, так і музиці, поділилась нам Руслана у коментарі. Насправді дуже приємно було познайомитися, ну а потім вже врешті співпрацювати. Не один раз ми мали спільні виступи. Перший мій виступ з ними був минулого року, коли я була навесні у місті Первомайськ, мала сольний концерт «Переможемо з піснею». Наша волонтер Лариса Позняк, вона запропонувала нам спільно виступити з колективом. І ми зробили тоді концерт не лише в місті, ще їздили в село. Також це були концерти в підтримку наших воїнів. Ми збирали тоді на потреби армії. А вже пізніше
Вийшло так, що мене запрошували на фестиваль на Черкащині, фестиваль на батьківщині Тараса Шевченка. Ми також сюди долучили наш оркестр і спільно мали тут виступ в рамках Шефесту в Моринцях до Дня Незалежності України минулого року. Потім так сталося, що нас запросили до Данії. Це була друга річниця від повномасштабного вторгнення. Українська діаспора, там громада наша організовувала такі пам'ятні події. Потім зупинялися ще в Німеччині, давали концерт, в Данії дали кілька концертів. І люди були дуже вражені, тому що для них це не просто концерти, це такі заходи за участю наших героїв, захисників. Вони, звичайно, дуже емоційно на все реагували. Я співала з оркестром свої пісні авторські, ті, які ще із 2014 року виконую для наших військових на фронті. Наприклад, «Запалю свічу», яку я написала 10 років тому. От ми її зробили в оркестровому такому аранжуванні для того, щоб спільно мати композиції на концерті. Також ми співали пісні, наші улюблені українські пісні, хіти, виконували гімн України. Ми ще мали в'язанку таких українських відомих пісень. Для мене, насправді, досвід виступу із військовими вже досить давно, тому що я з 14-го року співала на фронті, а тепер уже, коли маючи троє діток, то я виступаю здебільшого в тилу, тому що не можу покинути дітей і наражати на небезпеку. Але от ми з нашим військовим оркестром саме 40-ї бригади знайшли таку спільну концепцію, тому що це прості такі, знаєте, справжні наші воїни, хлопці, герої, які не просто грають, для них це як частина. Вони, звісно, дуже би хотіли тільки грати на урочистостях, державних святах, але, на жаль, зараз здебільшого їхніх виступів не дуже є, тому що багато знаю, що з них і сьогодні воюють, і на концерти їх тільки по спеціальному відрядженню. Тому, звичайно, труднощі в цьому є, але ще маючи досвід, була співпраця із нашим ансамблем Збройних сил України. Сподіваюся, що з нашим оркестром 40-ї бригади також зможемо адаптувати ці твори під уже нове звучання. І будемо мати ще якісь можливості до співпраці. Тому що запити є, допомагати хлопцям потрібно, а ми можемо допомагати сьогодні то, чим може, тим і має допомагати Україні. Знаєте, одна справа, коли ти на сцені виступив і пішов за куліси, але така, знаєте, згуртованість колективу і те, що їхній керівник Володимир, він так якось вміє психологічно всіх згуртувати, так налаштувати. І це мене вразило, звичайно, що була така якби атмосфера поваги і добра. У них дуже гарний барабанщик і клавішник. І вони так десь в перерві, як вони там підходили, сказали: Руслана, от якщо вам щось іще треба зіграти з того, що оркестр ще не грає, то ви, будь ласка, нам скажіть, ми зразу все підхопимо. І в нас навіть таких було кілька імпровізаційних моментів. Тобто для мене це була, знаєте, така професійна така якість, тому що не кожен зіграє сходу. І ще така, знаєте, підтримка, що я поїхала з оркестром, і для мене це теж був такий момент психологічний і організаційний непростий, покинути дітей там на тиждень, щоб поїхати і підтримати, по суті, оркестр, тому що, ну, треба було ж якось і рівень дати, і колектив, який працює в умовах військової бригади, це трошки інше, коли колектив, який має тільки цю роботу, співає і грає, так? А тут хлопці, по суті, всі, як знаєте, як люди на полі, які працюють, а потім співають. Тобто в них це як додаткова мистецька частина їхнього життя, але мені було важливо їх і підтримати, і важливо було почути зворотню реакцію і цю підтримку до мене, тому що ми не так багато пісень змогли через відстань вивчити. Це буває тільки так, за день до концерту, репетиція і все, і пішли на сцену. Оця готовність, знаєте, тих людей відкривати, ризикувати, підставляти своє плече, от воно дало про себе знати. Тож українці продовжують боронити свій край. Тримаємо стрій як фізично, так і психологічно, емоційно. І співаємо. Співаємо, коли душу заливає злива. Співаємо ворогові в обличчя. І в цьому наша сила, яка веде до перемоги України. Разом ми переможемо. На цьому сьогодні завершимо програму «Радіо День». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі. Ще почуємось.